Yes. Відмова в запиті на відеореві. Тридцять секунд до закінчення бою. Давай. Ліка, давай, тримайся. Нагадую, ми дивимося фінал. 2 секунди.
відеореб'ю від тренера. Пів секунди до золотої медалі європейських ігор в Ліки. Ми всі дуже вболіваємо. Фінал із Івет Горановою, з якою Ліка зустрічалась у фіналі Олімпіади. І перемога. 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 Молодець. Акайне! Золото! Анжеліка! Терліуга!